Якщо не Господь будує дім, даремне трудились будівничі. Якщо не Господь захищає місто, даремне пильнував сторож. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні у цьому слові Святого Євангелія Євангеліст Лука нам малює дуже особливу ікону нашого Бога. Бога, який шукає. Бога, який шукає за людиною. Бога, який перший бачить того, хто загубився. Бога, який спішить до того, хто загинув. І ось, розповідаючи нам про ту дію, рух Бога до людини, Лука нам сьогодні говорить про місто Єрихон, яке було великим прикордонним містом. Містом сотні пальм, як його описують тогочасні історики. Містом комерції і, очевидно, прикордонних легальних і нелегальних фінансових справ. Ось в тому місті є один, який, можливо, є на вершинці піраміди чесного і нечесного провадження бізнесу. Ми навіть знаємо його ім'я – Закхей Митар. Цікаво, Лука собі з нього так трошки піджартовує, бо каже, він був малого зросту і не міг бачити все те, що бачили інші люди. Ви собі уявіть, людина, яка сидить на вершині суспільної піраміди, вилізає на дерево, щоб побачити. Побачити Христа, який приходить. Мабуть, він не сподівався, що Христос саме на нього погляне, як буде проходити. Цікаво, що Лука описує навіть місце. Місце, на яке став Христос і поглянув на цього Закхея, який сидить на сикоморі і хоче бачити Христа. Зустріч двох поглядів. Того, який загубився, і того, який його хоче знайти. Того, хто думав, що він має все на цьому світі, а насправді був загублений. Погляд Бога, який спасає. Цікаво, що, мабуть, слово Христа перелякало цього Закхея. Тому що Христос звертається до нього по імені. Він, мабуть, знав, що це Господь до нього говорить. Не людина, не якийсь мандрівний учитель, але сам Господь, який по імені його кличе. Але той поклик є дуже цікавий. Каже Христос: Закхею, прийдь, мом, кажу тобі, злізай. Бо сьогодні маю бути у твоєму домі. Христос рухається. Рухається саме до дому Закхея. Цікаво, що слово «дім», слова Христа, ми чуємо два рази. Христос каже: «У твоєму домі хочу бути сьогодні», як мету своєї подорожі до Єрихону. А в кінці каже: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама». Що тут означає слово «дім» в устах Ісуса Христа? Ми можемо собі думати, що «дім» означає помешкання. Багата хата, яку собі збудував той, хто мав гроші, в багатому місці. Але тут в устах Христа слово «дім» означає щось дуже глибшого. Ті слова Христа нам нагадують пророцтво пророка Натана, яке той звертає колись до Давида, царя. Давид хоче збудувати Богові храм. Давид хоче Богові дім збудувати.
А Господь посилає свого пророка і каже: ні, Давиде, це я тобі збудую дім, не ти мені. Бо дім означає династія. Дім означає родина. Дім означає твоїх пращурів і твоїх наступників, твоїх синів і дочок. Отож, про який дім сьогодні каже Христос, у якому хоче бути? На який дім Захея сьогодні приходить спасіння? Мабуть, Христос не так шукає гостини цього Захея, як багато хто нарікав, кажучи: ось до чоловіка грішного увійшов до гостину. Христос прийшов рятувати його особу. Прийшов начебто помогти йому віднайти самого себе. Бо цей Захей думав, що він, збираючи багатства, він будує собі дім. А насправді, як каже Давид, якщо Господь не збудує дім, даремне будівничі трудилися. Навіть як ти збудуєш собі будинок, хто буде в ньому жити? Кому ти його залишиш? Якщо не Господь дасть тобі потомство, дасть тобі родину, для кого це багатство передаш? Цікаво, що будуючи собі земний достаток, Захей губиться, втрачає Боже благословення, губить сам себе, губиться, відчужуючись від свого народу. Христос входить не тільки в помешкання, а в його особисту історію цього загубленого чоловіка, помагає віднайти йому своє походження. Він йому пригадує, що він потомок Авраама, потомок синів і дочок за обітницею, яку Бог, як Спаситель, дав, лишив Авраамові. Христос, приходячи додому Захея, починає помагати йому знайти щось більше, що є тільки земний достаток – Боже благословення. Тому, знайшовши це найцінніше, знайшовши Бога присутнього у своєму житті, у своїй історії, Захей віддає все. Каже: як я когось скривдив, віддам учетверо. Він знайшов Бога, Спасителя, а в Христі знайшов самого себе. А хто має Бога, той має все. Сьогодні, в цей момент, в цьому місці, де ми слухаємо це Боже Слово, воно є особисто звернене до кожного з нас, до мене і до тебе, брате, сестро. Це тебе зараз бачить Христос, бачить у твоєму розгубленні, бачить тебе на твоїй власній смоковниці твого власного земного життя і тобі каже: злізай, бо до тебе, до твого дому зараз, в ті хвилини я хочу увійти. Лука наче запрошує нас здійснити те, що здійснив Захей, прийняти Бога у домі нашого серця, дозволити Богові віднайти мене. Це сьогодні до вас і до мене Господь Бог хоче сказати. На цей дім, на тебе, на твою родину сьогодні зійшло спасіння. Бо ти є вже не син Авраама, але син Бога, донька Божа, яка народилася від Бога у тайні святого хрещення. То сьогодні Бог шукає тебе і мене. Сьогодні Бог спасає тебе і мене своїм рухом до кожного і кожної з нас. Дорогі в Христі, брати і сестри, те слово про погляд Бога на мене, про Бога, який шукає за мною, таким животворчим є сьогодні для нас, для зболеної, зраненої України.
Це ми кожного дня бачимо зруйновані наші доми, міста і села. Ми сьогодні бачимо, як війна вразила саме серце України, а нею є українська сім'я, яка сьогодні плаче, яка сьогодні відчуває себе зраненою і загубленою. Часом ми боліємо і страждаємо, і думаємо, що ніхто цього не бачить. Але Господь бачить усе. Це Його сьогодні просимо. Господи, та як Ти колись увійшов у Єрихон, прийди до нашого українського дому. Віднайди нас. Порятуй нас. Бо як буде стояти наш український дім, наша родина, наша громада, наша церква, Твій дім, Твої люди на цій землі, тоді ми все відбудуємо, все відновимо. Як встоїться народ України, відбудує усі міста і села, які сьогодні нищаться на наших очах. Це сьогодні ми хочемо, щоб Христос нам сказав на цей дім, на цю родину, на цю церкву, на цей народ. Сьогодні зійшло спасіння. Бо це Він прийшов сьогодні до нас шукати, спасти те, що загинуло. Нехай Боже благословення сьогодні завітає до кожного з нас. Нехай Він покличе кожного з нас по імені, до тої зустрічі з Ним. Нехай наповнить тою силою життя усіх тих, які сьогодні дивляться в очі смерті. Боже, дай нам з Тобою сьогодні зустрітися нашим поглядом. Увійди до нашого дому і благослови Твоїм справедливим миром нашу багатостраждальну Україну. Слава Ісусу Христу!